Привіт усім! Що за нові правила від ДП-документ і від нашого Кабміну щодо видачі паспортів громадянам України за кордон? З 30 червня вступають зміни, і сьогодні я про це розповім. А також виплати 800+ на території Польщі на дітей, якщо не встигли подати їх вчасно. Чи можна їх подати зараз, завтра, післязавтра і до якого числа, щоб не втратити, а можливо вже втратили. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і додивитися до кінця. Ну і не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Дякую всім за вашу підтримку і вашу довіру. Перед тим, як ми перейдемо до теми відео, хочу вам задати запитання. Чи шукаєте ви зараз роботу за кордоном? Чи плануєте змінювати роботу за кордоном? Тому що в мене є дуже хороша і цікава пропозиція для всіх, хто зараз в пошуках роботи або зміни роботи. Агенція з працевлаштування Grammy Personal вже 15 років на ринку працевлаштування. За минулий 23-й рік Grammy Personal працевлаштував 24 тисячі іноземців. Зараз в Grammy дуже багато вакансій, і кожен з вас зможе знайти для себе відповідно. Чи це склади, чи це фабрики, чи це якесь виробництво, на будь-який вибір. Для цього потрібно тільки заповнити дуже швидку анкету, і з вами зв'яжеться консультант, і все вам розповість. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є коротенька анкета, там буквально 10-15 секунд, ви її заповнюєте, і з вами зв'яжеться консультант, який вам все пояснить. Дуже важливо, що Grammy Personal працює по всій території Польщі. В будь-якому місті є можливість знайти роботу. В якому місті, в якому воєводстві ви би зараз не перебували, вам зможуть допомогти і допоможуть знайти роботу. На даний момент середні ставки по вакансіях від 23 до 35 злотих за годину. І на руки можна отримати від 5 до 8 тисяч злотих. І, до речі, працівникам допомагають із документами, із житлом, із доїздом. Крім того, Grammy Personal активно приймає участь в допомозі нашим Збройним силам України. І за 2 роки на потреби Збройних сил України вони вже зібрали, переказали більше 6 мільйонів злотих. Тому тим, хто шукає роботу, тим, хто хоче змінити роботу або знайти кращу роботу, я рекомендую в описі під відео і в першому закріпленому коментарі заповнити дуже швидку анкету і отримати достойну роботу. Отже, переходимо до теми відео. Кабмін затвердив нові правила видачі паспортів за кордоном. Так, чоловікам від 18 до 60 років для оформлення та обміну документів необхідно буде мати при собі військово-облікові документи. Ця норма запрацює з 30 червня. Йдеться про видачу паспортів філією чи представництвом державного підприємства «Документ» за кордоном. Відповідне рішення закріплено у постанові номер 648, яку прийняв уряд. Про це у п'ятницю, 7 червня, пише судово-юридична газета. Так, для оформлення документів в ДП-документ за кордоном чоловікам необхідно мати при собі паперовий військово-обліковий документ. Для призовників це посвідчення про виписку до призовної дільниці, а для військовозобов'язаних – військовий квиток. Наразі за кордоном працюють 12 центрів паспортний сервіс. Вони розташовані у Польщі: Варшава, Краків, Вроцлав, Гданськ, Німеччина, Берлін, Кельн, Мюнхен, Іспанія, Мадрид, Валенція, Чехія, Прага, Словаччина, Братислава та Італія, Мілан. Як бачимо, уряд повідомляє, що з 30 червня можна буде отримати паспорт, але для цього, для чоловіків від 18 до 60 років, потрібно мати військово-облікові документи. Як і було швидше сказано, це вступає в дію із 30 числа, це можна буде зробити. Ну, звичайно, подивимося, як це все буде. Досить часто говориться одне, робиться інше. Сподіваюся, що все ж таки можна буде отримати паспорт. Ну, слухайте, дуже багато громадян України, які зараз за кордоном, чи вони в Польщі, чи вони в Німеччині, чи в будь-яких інших країнах, вони мають право на відстрочку, на бронювання від мобілізації. Це і багатодітні батьки, це люди з інвалідністю, це люди-опікуни. І ще ряд інших категорій, які все ж таки мають можливість обновити свої військово-облікові дані і отримати паспорт за кордоном, якщо такий потрібен. Та, звичайно, що робити іншим людям, які не хочуть повертатися? У мене немає на це відповіді. І як я говорив скорше, що примусом, обмеженнями, якимись там висловлюваннями, ви точно їх не змусите це зробити.
Це не буде стимулювати людей повертатися чи щось інше робити. Вони будуть шукати можливість якось обійти ті чи інші правила, ті чи інші закони, ті чи інші обмеження. Це факт. Це і зараз робиться. Я думаю, що всі бачать, що зараз немає черт на кордоні, тому що людям треба приїхати обновити дані. Для людей мають бути заохочення, а не обмеження. Ну, це моя думка, ви з нею можете погодитись, можете не погоджуватись. Тобто це справа кожного. Але примусом тут справу не зробиш. І, ну, на жаль, це не буде так діяти. Наступна інформація, якою я хочу поділитися з вами, це якщо ви не встигли до відповідного терміну податися на 800+, чи можна зараз це зробити? Або до якого числа ще можливо це зробити, щоб взагалі не втратити 800+ на дітей? З 1 червня розпочався новий розрахунковий період для державної допомоги 800+. Відповідно до інформації від ЗУС, виплата допомоги здійснюється 2, 4, 7, 9, 12, 14, 16, 18, 20 і 22 числа кожного місяця. Якщо термін виплати припадає на вихідний день, гроші повинні бути перераховані на рахунки батьків напередодні. Я нагадаю, щоб отримати вчасно 800+, то заява на цю допомогу мала бути подана до 30 квітня. Так повідомляє ЗУС. Але є певні нюанси. Однак, якщо ви не встигли подати заяву вчасно, маєте час до кінця червня, щоб не втратити виплати. Таким чином, подаючи заяву в червні, кошти на ваш рахунок разом з компенсацією надійдуть у серпні, а далі нараховуватимуться щомісячно. Допомога 800+ призначається на рік. Розрахунковий період встановлюється з 1 червня по 31 травня наступного календарного року. Управління соціального страхування несе відповідальність за прийом заяв на отримання допомоги, їх розгляд, призначення та виплату. Заяви до ЗУС можна подавати лише в електронному вигляді за допомогою. Портал «Емпатія» Міністерства сім'ї, праці та соціальної політики, платформа «ПОА ЗУС», мобільний додаток «МЗУС», електронний банкінг. Виплата призначеної допомоги відбувається на банківський рахунок, вказаний у заяві. Тому тут треба чітко вказувати. Отже, друзі, не боріться, якщо ви зараз за кордоном в Польщі і ви ще не подались, ви маєте можливість податися до кінця червня, так, щоб не втратити цю допомогу. Тому подавайтеся, якщо ви претендуєте, подавайтеся і ви отримаєте її. Також ще одна інформація для тих, хто претендує на 800+, і ви знаєте, що в новій уставі є вказано, що діти, які навчаються в польських школах, ті діти будуть претендувати на 800+. Але є певна інсайдерська інформація, яка, я впевнений, підтвердиться вже найближчим часом, що це не буде цього року введено, а це буде введено з 25-го року. Згідно з поправкою, ухваленою Сеймом, допомогу 800+, отримують лише українські діти, які залучені до польської системи освіти, польської школи. Планується, що зміни набудуть чинності не раніше наступного року. Я впевнений, що ця інформація вже точно підтвердиться після того, як устава буде опублікована в Дженіку Устави. Ви знаєте, що зараз треба, щоб ще президент підписав, тоді вона публікується в Дженіку Устави, вступає в дію, і ми тоді проаналізуємо, що і як. І вже після того, як вона опублікується, ми будемо знати на 100%, чи дійсно вже цього року потрібно всім дітям, українським дітям, 100% навчатися тільки в польських школах, чи все ж таки з наступного року. Я думаю, що це питання кількох днів, ну, максимум тижнів. Друзі, ось такими важливими інформаційними моментами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на цей канал. Це дуже важливо. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.